чи згодні ви бути вірним та люблячим чоловіком для Єлизавети? Да. Чи згодні ви, Єлизавето, ти по життю поруч з Богданом? Звісно, так. Їм по 21 року. Під вінцем Богдан та Єлизавета. Страшенно хвилюються і щомиті тримають один одного за руку. Пара радіє, що їм вдалося одружитися 22.02.2022. Адже таку дату обрали заздалегідь. Тож прийміть ці обручки на знак вірності, єдності та щирого кохання один до одного. Очень красивая дата, запомнится, не забудется никем, ни женихом, ни невестой, поэтому особенная теперь для вас. На самом деле я 2 недели назад спрашивал, как ты смотришь на эту дату, и моя жена говорит, очень классно, и на тот момент она еще не подозревала, что мы сегодня поженимся. Тогда сделал предложение через пару дней, и вот. До того, як стати сім'єю, Богдан та Ліза зустрічалися 1.5 роки. Кохання сталося не одразу, розповідають молодята. Ми були знайомі года 3, мабуть, до цього всього. І як-то, не знаю, ну, не обращали внимания, мабуть, да? Не делали акцент друг на друга. А потом, в один момент... Спустя... Не видясь год, ми встретились і просто что-то там. Что-то, да, вот звезды сошлись, я не знаю, что-то... Какая-то химия, что-то почувствовалось, и начали понемножечку развивать, дружить, развивать наши отношения, и пришли. За єдиного сина тішаться та переживають батьки – Світлана та Михайло. Вони діляться секретом успішних стосунків. Звичайно, порозуміння, поступатися один одному, спільно ділити всі негаразди, тому що життя – це не тільки свято, а це будуть сірі будні, з якими необхідно буде жити. Якщо буде любов, буде злагода, буде мир, буде достаток. Понімайте друг друга, любіть. От це головне. 22.02.2022 у Чернігові одружилось 15 пар. З них 4 з'єднали свої долі, скориставшись проєктом «Шлюб за добу». Бронювати зеркальну дату молодята почали за кілька місяців. Бажаючих дзвінків було дуже багато людей приходили, питали, що чи можна, але ж обмежена кількість місць, тому всіх, на жаль, не змогли прийняти. Сьогодні, так як дзеркальна дата, вона користується популярністю у наречених, вони вірять, мабуть, в магію чисел. Загалом у цей день на Чернігівщині побрали 78 пар молодят. Ще 6 пар подали заяви на реєстрацію шлюбу.